У Ямполі мітингували проти закриття районної лікарні. Реабілітація дітей у Сумах. Кому і куди звертатись за потреби. У день боротьби з раком у Сумах учням розповіли про симптоми хвороби та підтримку на шляху до одужання. Мої вітання, як минув день на Сумщині, далі в матеріалах наших журналістів. Жителі Ямполя та району вийшли на акцію протесту під стіни райдержадміністрації. Вони мітингували проти закриття відділень стаціонару у районі лікарні та скорочення лікарів у зв'язку з реформуванням вторинної ланки медицини, яке вступить в дію з квітня. Сторони слухав мій колега Олексій Коцепчук. Під будівлею Ямпільської районної державної адміністрації зібрався натовп людей. Це жителі міста та району. Їхні вимоги – не допустити закриття місцевої районної лікарні. Ми прийшли сюди, щоб відстояти нашу лікарню. Ми всі пенсіонери, більшість з нас. У нас у кожного гіпертонія, ми всі сердечники. Нас довезуть до шостки. Вийшли на протест, бо почули, після реформи вторинної ланки медичної допомоги з квітня районну лікарню закриють. Медичних робітників скоротять, каже Олена Погривнова. Нашу лікарню закривають. Нема коштів на утримування нашої лікарні. Всі відділення закривають. Всі стаціонар планують закрити весь. Ми хочемо сказати своє слово з віддаленої сіли. Ми Китівка, Княжчина, віддаленіше села. Якщо порахувати відстань звідти і до шостки, то це у 3 години, мабуть, по цих дорогах людина не доїде. І ми хочемо, щоб воно це залишилося, щоб ми могли хоча б до Ямполя доїхати, щоб могли тут спасти стару людину і малу дитину. Не дай Бог, позакривають відділення. Закриють відділення або ні, залежить від того, чи зможе лікарня підписати пакети з Національною службою здоров'я України. Від цього залежатиме подальше фінансування закладу, каже Оксана Рибакова, головна медсестра Ямпільської центральної районної лікарні. Але ми не впевнені, що з нами підпишуть договір, тому що ми не відповідаємо вимогам НСЗУ. Так як у нас недостатньо, наприклад, штату такого, як потрібно, медичної апаратури, але ми хочемо працювати в нашому закладі. Оксана Рибакова перераховує, які відділення в Ямполі можуть закрити з 1 квітня. Це приймальне відділення, далі йде акушерсько-гінекологічне, терапевтичне, дитяче, терапевтично-неврологічне є, хірургія, операційний блок. Тільки залишиться амбулаторна служба, навіть крапельницю прокапати людині не буде ніде. До людей вийшли голова райдержадміністрації Ірина Панченко та начальник управління охорони здоров'я області Дмитро Кравцов. Шановні присутні, вибирайте 5 осіб ініціативної групи. Я вас запрошую в кабінет для діалогу. На вимогу протестувальників розмова відбулася в актовій залі райдержадміністрації. Стаціонар, я ще раз кажу, закритий не буде. Емоцію трошки зніміть. Головного лікаря Ямпільської центральної районної лікарні на зустрічі з людьми не було. Його заступниця Наталія Родінка з ситуацією стосовно закриття відділень і скорочень працівників пояснила так. На даний момент є попередження співробітників відділень про можливі зміни умов праці. Згідно законодавства, ми повинні попередити людей, але закривати відділення ми не плануємо. Ми зараз на стадії підписання договорів з НСЗУ. Медперсонал по максимуму, як запевняв головний лікар, скорочувати не планують, і лікарня буде в районі працювати. Можливо, просто відділення будуть називатися по-іншому. За словами Наталії Родінки, які пакети надання медичної допомоги підпишуть з Національною службою здоров'я України, стане відомо до кінця лютого. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. Сумщина. Сумська міськрада рішенням сесії підвищила вартість орендної плати для ТОВ «Сумитеплоенерго» за користування Сумською ТЕЦ та мережами з 3% до 10% від вартості цілісного майнового комплексу. За словами міського голови Олександра Лисенка, це зумовлено тим, що треба ремонтувати мережі ТЕЦ. Він вважає, що тарифи для сумчан при цьому не зростуть. Мінімум перші 2 роки ці кошти повинні йти на, а може і поки не виконаємо леву частку ремонту комунікацій, тому що сьогодні теплові мережі знаходяться в такій
в такому вигляді, що є загроза багато аварійних ситуацій. Немає прямої залежності і немає відповідного алгоритму, що при піднятті орендної плати обов'язково повинен збільшуватися тариф. Це не повинно бути такого, тому що відповідне встановлення тарифу робить НКРКП. Це державна установа. В діючому тарифі закладено 3%, тобто 11 мільйонів на рік. Джерела для сплати оперативної оренди в розмірі 10% в діючому тарифі немає. Тому з цією метою, щоб сплатити зазначену оренду ліцензіату, тобто ту суму теплоенерго, необхідно звернутися до НКРКП, що ми будемо робити, з метою перегляду кінцевого тарифу. Нам пропонується підписати договір з 1 січня поточного року. Найближчий термін для коригування кінцевого тарифу – це квітень місяць. Різниця орендної плати, за словами Дмитра Васюніна, ляже на споживачів. Якщо раніше орендна плата складала 11 мільйонів гривень на рік для суми теплоенерго, то тепер це буде 39 мільйонів гривень. Ми розуміємо, що недоотриману вигоду, тобто власники суми теплоенерго, постараються перекласти на нас, на споживачів, тобто підвищивши це, заклавши в тариф. От, тобто подарок бюджету зробимо в кінцевому рахунку ми. Проблема в тому, що міський бюджет бідніший, ніж бюджет 19-го, тим більше 18-го року. Недофінансування медицини, в першу чергу, і те, що уряд заставляє нас фінансувати профтехосвіту. І тому мерія якби шукає можливостей по наповненню бюджету, бо він такий просідає. На мосту по вулиці Героїв Крут у Сумах о 5:30 вечора сталася аварія за участю легковика, позашляховика та вантажівки. Від удару одну з автівок перекинуло, через ускладнення проїзду на дорозі утворився затор. Хто спричинив зіткнення, встановлюють патрульні, розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Сумщини Олег Сологуб. За його словами, травмованих швидка не забирала. Прибувши на місце, інспектори з'ясували, що в автопригоді потрапили три автомобіля, серед них «Шевроле Ніва», «Москвич» та вантажний транспортний засіб. Наразі йде оформлення матеріалів дорожньо-транспортної пригоди. Попередньо, після огляду бригадою швидкої медичної допомоги, тілесних ушкоджень ніхто не отримав. Наразі йде оформлення ДТП. Близько 120 дітей з інвалідністю цього року зможуть отримати реабілітацію за державні кошти у Сумах. Це 10-та частина дітей з інвалідністю, які проживають у обласному центрі. Раніше держава оплачувала тільки реабілітацію дітей з ДЦП. З цього року допомогу можуть отримати діти з будь-яким діагнозом. Детальніше у сюжеті Олена Рашевської. Андрію 14 років, має діагноз ДЦП. Він навчається в звичайній школі за програмою інклюзивної освіти. З наступного року планує перейти на загальні умови навчання. Також Андрій – спортсмен, тренується і має перемоги в інваспорті. Щороку протягом 3 тижнів він проходить реабілітацію в обласному центрі реабілітації дітей з інвалідністю. Розповідає, що заняття різноманітні і всі вони йому подобаються. Кераміка і все тут. Басейн, інформатика, кераміка, тому що на глині роблять глиняні підділки. Багато виробів можна приготувати. Тут надається дуже великий спектр програм і медичних, і педагогічних. І кераміка, і ОФК, і басейн, і іпотерапія, і ігловкалування. Нам сподобалося дуже в тому році трьохразове питання. Не треба нікуди далеко їхати, по місту все. Дитина задоволена, і ми в цьому році теж прийдемо сюди проходити реабілітацію. Обласний центр реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю – один із 49 закладів, які Мінсоцполітики визначило для проведення реабілітації за державні кошти. Обсяг реабілітаційних послуг, він
визначаються лікарсько-консультативною комісією та фахівцями, які входять до цього лікарсько-консультативної комісії. Тобто батьки звертаються, по-перше, до свого задекларованого лікаря, яким зробить виписку 027. Вони беруть рекомендації фахівця, лікаря-фахівця, в якого вони спостерігають свою дитину. І цей лікар рекомендує саме обсяги реабілітації та може безпосередньо рекомендувати якийсь реабілітаційний заклад. Далі вони звертаються до лікарської консультативної комісії, так званої ЛКК, яка знаходиться в нашому місці, працює в дитячій міській лікарні Святої Зінаїди. Потім батьки мають звернутися із заявою у міський департамент соцзахисту. В заяві обов'язково указується та установа, яку, де вони бажають пройти реабілітацію для своєї дитини. До заяви надаються копії таких документів – це паспорта або свідоцтва про народження дитини з інвалідністю, копія індивідуальної програми реабілітації, в якій обов'язково зазначені обсяг, терміни проведення такої реабілітації і ступінь обмеження дитини для того, щоб ми мали змогу визначити граничну вартість надання таких заходів. І додається виписка з медичної карти амбулаторного хворого за формою 027О. На цей рік поточний в державному бюджеті передбачено 1 мільйон 800 тисяч гривень для дітей міста Суми. Також слід зазначити, що гранична вартість реабілітаційних послуг складає від 16 до 25 тисяч гривень. Це залежить від того, в якому стані знаходиться дитина. Якщо дитина сирота або дитина позбавлена батьківського піклування, має інвалідність, то тоді гранична вартість цієї послуги збільшується на 50%. У Сумах на обліку перебуває 1164 дитини з інвалідністю. За словами Альони Дмитрєвської, коштів має вистачити на реабілітацію приблизно 120 дітей. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Всього на реабілітацію дітей з інвалідністю Сумщина з держбюджету отримала цьогоріч 7 мільйонів гривень на 1893 дитини. Це діти, які, за словами начальниці відділу обласного департаменту соцзахисту Тетяни Марченко, потребують реабілітації. Всього на Сумщині 3816 дітей з інвалідністю. У Сумах до Всесвітнього дня боротьби з раком студентам сумських навчальних закладів розповіли про цю хворобу, її причини та лікування. А ще своєю історією поділились ті, хто її подолав. Детальніше далі у сюжеті. 12 років тому донька пані Оксани захворіла. Жінка розповідає, що тоді їй допомогло подолати цю ситуацію. От зараз я хотіла б вам показати цю книгу «Ви не одинокі». Переді мною книга «Ви не одинокі». Ця книга стала тим поштовхом, що робити далі. Тут зібрані і медичні дані, рекомендації родинам, і коли стало питання, як жити і як організовувати своє життя, спираючись на цю книгу, мені довелось приймати рішення. Життя показало, що ніхто не зміг відповісти на наші питання, а треба бути наполегливим. Колись моя донька сказала фразу «У життю треба радіти, тому в будь-якій ситуації треба дізнаватись щось нове». Для того, щоб узнавати щось нове. Лікар Юлія Москаленко розповіла, з якими симптомами треба звертатися до лікаря. Біль в молочних залозах перед настанням менструації і не просто за 1-2 прийні до настання менструації, а за тиждень, за два, або коли це біль постійний, важкість в молочних залозах, коли тисне бюстгальтер, коли залишаються сліди від бюстгальтера, коли є серозні виділення із соска. Це все ознаки дифузної мастопатії. Якщо ніяк не коригувати цей стан, вона переходить в вузлову мастопатію. Психологічна допомога – частина лікування людей із захворюванням на рак. Про це розповіла психолог Вікторія Ратєєва. Вона понад рік займається арт-терапією з онкоодужуючими жінками у проєкті «Краса у серці». Наша задача – допомагати таким людям не в собі це все переживати, а мати можливість справлятися більш комфортним, більш
таким доцільними засобами, як психологічне втручання, медичне втручання. Наша задача – звернути увагу на тому, щоб люди, маючи певні захворювання, вони мали соціально активну позицію, вони могли виходити в люди, могли приймати участь у різних майстер-класах, у різних тематичних заходах. Тобто, щоб хвороба вона не була таким основним. Це дуже впливає на людей, які з цим не стикалися. І ну, мені хочеться, щоб таких зустрічей було побільше. Зачепила та історія про хлопчика, який зміг побороти цю хворобу. І я вважаю, що якщо є можливість боротися з цією хворобою, то потрібно боротися до останнього і не здаватися. Тетяна Юхта, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Змагання Cool Games у трьох вікових групах відбулись у Сумах. Сьогодні у обласній дитячо-юнацькій спортивній школі за місце у всеукраїнському фіналі в естафетах змагались учні старшої вікової групи 9-11 класів. Як усе відбувалось, бачив Олександр Качанов. Сьогодні змагання відбувається 3-го вікового дивізіону. В змаганнях приймають участь учні закладів загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів 2002-2005 року народження. Команда переможців буде представляти Сумську область на всеукраїнських змаганнях, які відбудуться в місті Київ. У старшій віковій групі у обласному фіналі змагань зустрілись 5 команд. Роменської школи номер 3, Грунської школи, Свейської спеціалізованої школи номер 2, Боромлянського навчально-виховного комплексу та Кролевецького ліцею номер 3. Переможець обласного етапу визначився в останній естафеті. В ній зустрілись представники Боромлі та Кролевця. Переможець останнього конкурсу виборював путівку у всеукраїнський фінал. Перемогу святкували учні Кролевецького ліцею номер 3. Мабуть, опиту. Опит – це дуже важливо. І дійсно, настрій у нас був бойовий, ми дуже хотіли перемогти, але ну, трішки не вистачило. Але ми з мамою всі раді, так? Так. Да. Нам вдалося перемогти в першу чергу – це опит. Ми у минулому році були учасниками і призерами всеукраїнського етапу Cool Games, стали третіми в місті Київ. І з цієї команди лишився костяк – 4 учні. І ще 4 додавалося нових. Тобто я все-таки вважаю, що в першу чергу нам допоміг досвід. Що буде у фіналі? Перемога. Тільки перемога. У підсумку бронзові нагороди обласного етапу Cool Games серед школів старшої вікової групи отримали учні Свейської спеціалізованої школи номер 2. Срібло дісталось команді Боромлянського навчально-виховного комплексу. Золото та путівку у всеукраїнський фінал змагань отримали учні Кролевецького ліцею номер 3. У всеукраїнському фіналі Сумщину представлятимуть команди з Ромен, Свиси та Кролевця. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. На завтра Сумський гідрометцентр прогнозує погіршення погодних умов. Зниження температури до мінус 4 градусів, сніг та місцями хуртовини. Пориви вітру очікуються 15-20 метрів на секунду. Тож, як повідомляє фахівець етерозв'язків зі ЗМІ управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сумської області Євген Могиленець, Державна служба надзвичайних ситуацій звертається до водіїв бути обачними на дорозі і за потреби не виїжджати за місто. Я ж, не дивлячись на прогноз, бажаю вам затишного вечора і тільки гарних новин.